Скарби під лаврою. Заховані в одній із підземних печер, вони чекають шукачів. Саме такий сон наснився ченцеві Федору, який жив у лаврі в 11 столітті. Монах прокинувся і одразу ж побіг до печери. А там відкопав вже цілком реальне золото. Чернець побачив стільки золота, що його хопила жадібність. Не сказавши нікому ні слова, він навантажив кілька возів добра і хотів втекти з обителя. Але тут він зустрів свого друга, і той попросив його лишитися. Федір лишився, покаявся, попросив Бога, аби той допоміг йому забути, де той скарб знайшов. І він забув. Та перед цим Федір знайдене закопав знову. Що це був за скарб і як виглядав, це ченці описали в Києво-Печерському патерику. Плата серебра множество, сосуди многоценні. Ну, вчені вважають, що, скоріше всього, це церковна утварь. Ми можемо лише приблизно уявити, наскільки цей скарб може збагатити того, хто його знайде. Ймовірно, у печері був храм часів Візантії. Його історична цінність безмежна. А якщо ми подивимось у мережі, тільки один такий золотий хрестик тих часів вагою 2 грами продають за $400. А це під 10 тисяч гривень. Де цей скарб зараз? Золото намагався шукати і сучасник ченця Федора – князь Мстислав. До нього дійшли чутки про знайдені скарби в лаврі. Князь схопив обох монахів і хотів змусити їх розповісти, де заховані коштовності. Почали їх питати без милості. Одного – огнем, другого – голодом морили, ледяною водою, істязали всячески. Один умер від пытки огнем, а второго – сам князь, п'яний і шумен від вина був, схватив стрілу каленну і в серце монаху вонзив. От так вони оба і погибли. Князь Мстислав усе життя шукав ці скарби, але так їх і не побачив. Через десяток сторіч про них дізнався Сергій. Ще в дитинстві він почув розповіді про скарби в лаврі і загорівся бажанням їх знайти. У патерику сказано, скарб Федір знайшов у Варязькій печері лаври. Де вона? Більшість підземних печер були тут ще до заснування лаври, майже 1000 років тому. Є печери ближні і дальні, Варязька – у дальніх. Тут понад 20 підземних ходів. Протяжність взагалі дальніх пещер більше 250 метрів. Самих варяжських, як відгалуження від дальніх пещер, також близько 200 метрів. Пещери вириті в льосовому ґрунті. Тобто пальцем ткні, воно осипеться все. Скоріше всього, на тебе самого. 12, 15, 25 метрів зверху. Ніяких крепень, ніякої опори, ніякого цементу, кріпичей там немає. Ось вхід у цю варязьку печеру, де Федір знайшов скарб. Вона закрита для відвідувачів. Щосекунди може обвалитися. Прохід тут вузький, треба постійно нахиляти голову, а повітря важке від запаху плісняви. Чому печеру назвали Варязькою? Тут неподалік проходив шлях із варяг у греки – основне торгове сполучення між скандинавами та візантійцями. І назва звідти варяги, варязькі печери. Побудовані були і вириті людьми, які тут мали якісь бізнес-справи. І в тому числі варяги, які зупинялися в тих місцях. А купці – це завжди купа золота. Адже їдуть вони не голіруч. І скарб тут залишили саме вони. Сергій же кілька років тому там мало не жив. Шукав золото. Каже, міг би ходити у печері з заплющеними очима. Повірте, це страшно. І одного дня металошукач Сергія показав, там за стіною щось є. Якраз на підході к Варяжським було. Ну і вскрили, кілька кирпичів винули. Просвіт між цією кирпичною стіною і льосовим ґрунтом небольшой, а двері-то нету. І тут вспоминається, звісно, одразу легенда не просто о кладах, а о заговорених кладах.
А от архімандрит Даміан впевнений, жодних варязьких скарбів у лаврі немає. Якщо вірити записам у книзі, то обох ченців поховали в іншій печері. Насправді мощі преподобного Федора і Василя, вони знаходяться в ближніх пещерах, а не в дальніх пещерах. Тобто те, що монахи поховані в іншому місці, ставить під сумнів існування скарбу. Та Сергій не зупиняється. Пройшли сотні років, тіла могли перепоховати, і Сергій вже знає, де шукати мільйонні цінності далі. І не у Варязькій печері. Ну, от після зйомки давайте пройдемо, я вам конкретно покажу, ну тільки ви нікому, ладно? Його підтримують і історики, адже погляньте, Федір вже скарб викопав, навантажив у вози і хотів втекти. То хто сказав, що Чернець повернув золото саме в те місце? І очевидно, щоб здійснити процедуру знову викладення скарбу в землю, йому необхідно було вийти за межі монастиря. Тож київські пагорби сьогодні можуть собі містити цей скарб до цього часу. І якщо поспішити, то тисячолітній скарб варягів можете знайти саме ви. Анжеліка Брушневська, Олександр Решетніков, Сергій Кондратєв. Ранок з Україною.